26 січня Калузька районна рада ухвалила рішення, відповідно до якого вона виходить зі складу засновників районної лікарні та передає право засновника Калузькій міській раді, а також безоплатно передає у комунальну власність Калузької міської територіальної громади майновий комплекс районної лікарні та все рухоме майно. 28 січня проєкт рішення про надання згоди на прийняття у комунальну власність Калузької громади районної лікарні розглянула міська рада. Однак дане питання викликало широку дискусію депутатського корпусу. Не знаючи, чи є фінансового стану, яка заборгованість, так, є, бо проходить оптимізація установи, так, люди будуть скорочені, відповідно їм треба буде виплати робити. Тобто не вивчено, я вважаю, що це питання ще наскільки серед. Директор районної лікарні Микола Гудим зазначив, що ні по оплаті комунальних послуг, ні з виплати заробітної плати боргів підприємство немає. Ми мали 6 пакетів по НСЗУ, зараз ми дали проєкт на 8 пакетів. За той рік НСЗУ дала нам, це рахується з 1 квітня, 2 мільйони 149 тисяч, ну, крім того, що за перший квартал давали субвенцію. На воду, на комуналку у нас середньо-зимовий період. Листопад, грудень, січень, лютий 320-330 тисяч гривень. На цей рік ми прикинули 10%, то загальна сума комуналки за рік буде складати 3 мільйони 222 тисячі. Що стосується заробітної плати, то, за словами Миколи Гудима, на підприємстві буде проведена оптимізація посад. Заступниця голови постійної депутатської комісії з питань власності житлово-комунального господарства та екології Інна Білоус висловила здивування тим, що районна рада передає Калузькій громаді лише районну лікарню. А як же інші об'єкти? А як Калузька центральна районна лікарня на Медичній 6, а приміщення на Шевченка 6? Тому комісія пропонує звернутися до районної ради із вимогою передати всі інші об'єкти, які знаходяться на території Калузької громади, у власність громади. Підтримав депутатів і секретар ради, попередній голова районної ради Віктор Гільтайчук. Прийняття цього рішення дійсно стане заручниками персоналу, працівників районної лікарні, ну і само собою ті громадяни, які зараз там лікуються. Але є алегії, їх дуже багато. Майно районної ради повністю, ну, районна лікарня, а ЦРЛ, до прикладу, є два, будемо казати так, співвласника, район і місто. І, напевно, правильно було передувало спочатку виходити і передавати нам центральну районну лікарню, в якій район має частку. І тоді вже район. Можна б іти в комплекс по цьому питанню. Депутатка Ольга Сікора висловила іншу позицію. За її словами, районні ради створили для передачі майна. І швидше за все вони будуть ліквідовані. У бюджеті Калузького району грошей немає. Там нічим виплачувати ні зарплату, ні комуналку, стверджує депутатка. Я би хотіла, щоб наша позиція була з точки зору розуміння, що там працюють люди, що тим людям треба платити зарплату, що рано чи пізно все рівно все майно буде передане і та ж ЦРЛ, де є 50% засновником районної ради. Можливо, це поступово чи не поступово буде робитися. Зараз іти треба на якісь компроміси і приймати те, що є, платити людям зарплату, платити комунальні послуги. За результатами обговорення рішення підтримане не було. Міська рада вирішила створити комісію, напрацювати для передачі перелік майна на території Калузької громади та подати його районній раді. Світлана Якименко, Руслан Осієнко, новини телеканал «Раї».